Я, напевно, як і більшість присутніх, дізналась про Мао Цзедуна в школі з підручника по історії. І це було виключно в політичному контексті. Тобто це лідер Китаю, вождь китайського народу. І вплив цього знання був настільки сильним, саме цей політичний контекст, що коли я почула від китайських викладачів, що Мао Цзедун писав вірші і створював каліграфічні роботи, в мене якби це не викликало великого інтересу, скажімо. Тому що я чомусь вирішила, що це неодмінно має бути політично заангажована творчість, гасла, пропаганда і таке інше. Тобто те, що зазвичай художня цінність, чого зазвичай доволі низька. Але коли я познайомилась безпосередньо з творами, і каліграфічними, і поетичними, я зрозуміла, що насправді ці роботи мають таку художню цінність і мистецьку цінність, якщо ми розуміємо мистецтво як мову емоцій і як спробу виразити і переосмислити власні емоції. У віршах Мао Цзедуна, принаймні в переважній більшості цих віршів, немає закликів до інших людей, спонукань до інших людей щось робити, як це мало би бути в пропаганді, скажімо. Там є власне вираження свого ставлення, своїх оцінок, тобто переосмислення власних емоцій з приводу подій у державі. І тим більше каліграфічні роботи – це також, крім вираження емоцій, які видимі навіть оком, вони ще, тобто будь-яка каліграфічна робота завжди показує волю людини. І якби це не були роботи мистецькі дійсно, вони би не набули популярності. Тут неможлива якась фальш чи штучність, тут відразу все видно, що це от робота написана, має художню цінність, а інша, наприклад, не має. Тому, відповідно, я вважаю, що творчий доробок Мао Цзедуна, він повинен вивчатися, з ним потрібно знайомити іноземців і потрібно вивчати як з цієї художньої точки зору, так і, напевне, як джерело інформації відповідно про внутрішній світ такої потужної особистості, як Мао Цзедун. І мені здається, що вірші, зокрема, закладені в них емоції, вони допоможуть тим, хто би взявся вивчати фігуру Мао Цзедуна, допоможуть з'ясувати його внутрішній світ і, напевне, мотиви вчинків, які мали історичну вагу. Я також скажу трохи статистики. З приводу поезії, наприклад, надрукованими офіційно були в 20 столітті, скажімо, в паперовому вигляді надрукованими були 58 віршів Мао Цзедуна. Із них 36 були надруковані за життя, ще 22 вже після смерті. Зараз в електронному форматі пропонується дуже багато збірок, повних збірок поезії Мао Цзедуна, які нараховують від 89 вже до 150 віршів. І, відповідно, зараз також друкуються і паперові версії. Якщо говорити про поетичний бік цього доробку, то слід зауважити ще один момент. Звісно, якщо говорити про зміст поезії, то це поезія революції. Але в тому ракурсі, як я сказала, тобто це осмислення емоцій, які викликали ті чи інші революційні події у Мао Цзедуна. Якщо говорити про форму поетичних віршів, то якраз тут виникає цікавий момент. Форма поезії Мао Цзедуна змушує визнати його консерватором у поезії. Тобто революціонер в політиці, в поезії він був консерватором. Переважна більшість з віршів, які були надруковані, Вони написані в двох класичних жанрах традиційної китайської поезії. Це ши і ци, які на момент життя Мао Цзедуна нараховували вже близько 1000 років існування. Відповідно, в них склалася своя форма, свої вимоги, дуже жорсткі. І навіть на початку ХХ століття, як відомо, в поезії в самій теж відбувалася революція, коли ціла плеяда видатних китайських поетів, вони відкинули ці жанри. І от на тлі цього Мао Цзедун якраз звертається саме до них, до класичних жанрів, і виглядає певним консерватором. При цьому також важливо зауважити, що оця його поезія в класичних жанрах, вона виявилася своєрідним хранителем традиції в часи культурної революції. Зокрема, якщо зараз, наприклад, спитати і багато питають сучасних китайських поетів, вже трошки старшого покоління, напевне, молодість яких припала на культурну революцію, коли їх питають, хто вплинув на їхню творчість, то дуже багато хто з них називає саме Мао Цзедуна. І це не данина, якби, вождю, а це реальність, тому що в молодості, коли вони тільки формувалися, в культурну революцію класичні китайські твори, класична поезія, вони заборонялися, там, спалювалися, викорінювалися. І в багатьох із них просто не було можливості доторкнутися до, власне, цієї традиції. Але вірші Мао Цзедуна, вони поширювались на той момент, і саме через них така можливість була познайомитися з цією класичною традицією. Тому, відповідно, в них зберіглася традиція, і це дуже в цьому важлива роль поезії Мао Цзедуна.